затрумбірувалась, потім мені ось тут зробили. І ще вона працює. 27-річна кропивничанка Єлизавета Роздобудько показує шрами від гемодіалізу. Каже, торік після кесарового розтину у неї відмовили нирки. Відтоді тричі на тиждень їздила на цю процедуру. У мене сосуди тонкі, поки місці фістули вони розробилися, і катетер стояв, і з катетером постійно проблеми, то він забивався. У черкаський онкодиспансер жінка потрапила за направленням свого лікаря. Каже, страху перед операцією не було. Перед операцією то вже все почало трусити, а так все добре пройшло. Донором став батько, розповідає мама Єлизавети, пані Ніна. Нині він почувається добре і поїхав додому. Каже, обстеження перед трансплантацією проводили їм обом, але нирки чоловіка підійшли краще. Після того жахіття, що ми пройшли цих 5 місяців, то, звісно, не тільки нирки, а ми були готові всі органи віддати. Я підходила і чоловік, але чоловік краще, там більше в них прям один к одному. Щодня намагалась бути для доньки опорою, говорить мама Єлизавети. Були якби здорові, працьовиті, а все от в один момент, я думала, вже втратила її, але надії помирають, як останні. Сьогодні пацієнтку готують до виписки. Вона збирає речі та слухає настанови свого лікаря. Після реабілітації, каже, хоче якнайшвидше повернутись до роботи. Поки, звісно, треба поберегтись 3 місяці. А далі вже йти на роботу, бо я займаюся нігтями і я вже не можу, мене вже ломка. Мені хочеться вже на роботу йти. Зі слів завідувача центру онкоурології Романа Мурару-Бурласку, операція пройшла без ускладнень, як для пацієнтки, так і для донора. Все йде за графіком. Пацієнтка наша на сьогоднішній день, її стан здоров'я дозволяє її виписати. Але ми в найближчому майбутньому, я гадаю, що тижні через 3 вже маємо знову побачитись, тому що ми маємо відкоригувати дозу імуносупресивних препаратів, передивитися її нирочку на УЗД. Всі операції та процедури відбуваються планово, зазначив директор черкаського онкодиспансеру Віктор Парамонов. З початку воєнного стану у закладі здійснили 3 пересадки кісткового мозку та 1 нирки. Сьогодні в нас запаси медикаментозної, дороговартісної частини теж такі, яких ніколи не було. Це не щастя, що війна, ну бачите, вона мобілізувала так усі. І ми сьогодні маємо все те, ну, чого багато років не було. Дар'я Шевченко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.